Хочемо привітати вас, наші глядачі, подякувати за цей ранок, тому що близько 300 тисяч було зібрано на потреби інших бригад. Але зараз знову треба сфокусуватися, зібратися з силами і допомогти 56-й окремій мотопіхотній Маріупольській бригаді. Планка стоїть не така вже висока – 300 тисяч. Василь Савін, офіцер 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади, старший лейтенант зараз у нас в студії. І пан Василь пояснить, на що ми зараз в першу чергу збираємо. Доброго ранку, пане Василю. Знаємо, що ви приїхали на кілька днів до Києва, і дякуємо, що прийшли до нас на ефір. Спасибо, что пригласили. Прежде всего, хочу, конечно, обратиться к согражданам, обратиться с огромной просьбой помочь нашей 56-й знаменитой Мариупольской бригаде. Так уж получилось, что у нас единственная бригада, которая сформирована на территории, которая сейчас находится под оккупацией. И если другие бригады, сформированные в городах Киев, Одесса, Харьков, других, могут получать помощь от громады, от жителей города, могут получать помощь от городских властей, могут заложить деньги на помощь бригаде в городской бюджет, мы, к сожалению, всего этого лишены. Мариуполь никак не... Мариуполь разрушен, Мариуполь топчет враг и никак помочь нам не может. И хочу я подчеркнуть, название «Мариупольская» не потому, что мы сформированы в Мариуполе. Это единственная наша бригада, которая получила почетное название за бои в Мариуполе. Так, и вы же помните, какие бои были. И всегда бьемся мы именно на Донецкой земле. Мариуполь, с боями вышли оттуда, 8 дней выходили пешком на Запорожье, переформировались, зашли, бились в Донецком аэропорту в Песках, оттуда Гуляйполе, и вот уже почти полтора года, без малого полтора года, Бахмутское направление. Пане Василю, бригада легендарна, але слід сказати, що за Донбас б'ються переважним чином там мешканці півдня України, зокрема. Миколаївці б'ються, запоріжці, ви безпосередньо людина з Донбасу. Скажіть, будь ласка, ми зараз говоримо про бахмутське пекло. Я нагадую, що реквізити ви зараз бачите на екрані. І щоб це бахмутське пекло, йому протистояти, не давати гинути нашим військовим, зокрема бійцям 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади, будь ласка, донайте на FPV-дрони, донайте на РЕБи, реквізити ви бачите, номер картки і QR-код. Пане Василю, скажіть, будь ласка, ви, у мене таке трошки ліричне буде питання, ви з 14-го року на війні, але ви 5 років були в полоні, в 19-му році вас було звільнено. Завдяки чому знайшли сили знову йти на війну? Ви, як людина, яка пройшла полон, могли навіть під час повномасштабного вторгнення цього не робити? Да. Вы затронули, конечно, больную тему. Да. По заданию спецслужб выполнял я определенные специфические задания в тылу врага по созданию и батальона «Шахтерск», и нашего батальона «Макеевка». Создавал агентурную сеть в Донецке, в Макеевке. Хотел поднять вооруженное восстание, уничтожить гарнизон в городе Макеевка, гарнизон рашистский и военной комендатуры и так называемого ДНР, ДНР, МГБ ДНР. Угу. К сожалению, был я предан одним из моих соратников. Ну, безусловно, допустил сам ряд ошибок, переоценил свои возможности, недооценил врага. И в начале 15-го года я попал в плен. 5 лет пыток, издевательств, нечеловеческого обращения. Так званої ДНР, дуже важливе уточнення, що ми були чіткі в термінології. От. Исключительно благодаря президенту Зеленскому, который спас мне жизнь, который вытащил меня из плена, я сейчас жив. Хочу сказать так. Я и не только приехал выступить на канале, обратиться за помощью. Вторая задача моего визита в Киев – это участие в суде. Справедливость и справедливая кара, она настигнет всех. Пане Василю, поясніть, будь ласка, який суд, тому що це дуже важлива історія, це пов'язано з полоном, так? Так, це іменно зв'язано з пленом. Як я вже сказав, виконував завдання спецслужб і, що називається, дійсно, СБУ своїх не бросає. Коли президент мене обміняв, я докладував своїм колегам,
работникам СБУ, военным контрразведчикам и, скажем так, докладывал не для протокола подробности пыток, какие применяют рашисты к своим пленам. Вы понимаете, какие мужики служат в СБУ. У этих мужиков на глазах стояли слезы. Мне тогда сказали: Вася, найдем всех. Тот, кто меня предал, его нашли и убили через несколько месяцев. На сегодняшний день уже часть нет, а по остальным собраны все материалы и переданы в суд. И на днях состоится суд в отношении предателей, в отношении так называемых работников МГБ ДНР, которые пытали меня в плену, допрашивали. Генеральная прокуратура и СБУ подготовила два судебных процесса. Я приглашен в качестве потерпевшего давать показания. Это прецедент. Таких судов еще не было. Пусть люди посмотрят, что торжество справедливости будет. И, к сожалению, по таким судам, как правило, потерпевшие боятся открыто давать показания. Я не боюсь. Буду давати відкриті показання в суді. Ну, ми розуміємо, що про цю справу не так багато інформації в медіа, тому що є ж закритість процесу досудового. Але те, що ви розповіли, і я думаю, що увага буде прикута до вироку якраз. Ми правильно розуміємо, що це суд якраз над катівниками. Важливо зауважити, після вашого звільнення, якщо я правильно розумію, чи зорієнтуйте мене в часі, була так звана справа ізоляції, так? Справа, от місця, яке було створене спеціально для того, щоб там утримували і катували українських військовополонених. Росіяни. Так. Це мова йде дотична до ізоляції чи ні? Тому що по керівнику цієї колонії теж є справа українських слідчих. Ні, це річ йде зовсім о другому. Всі 5 років мене держали в підвалах тайних тюрем МГБ. Это самое страшное. И потом в подвале Донецкого СИЗО. Буквально за 3 месяца до обмена вот, меня перевели на колонию, 32-ю колонию усиленного режима города Макеевки, где я в свое время был председателем исполкома. Такая вот ирония судьбы. Пан Василь зараз у нас в студии. Василь Савин, офицер 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади, старший лейтенант. Вас, напевне, зараз дивують факти, які ви від нього чуєте. Нас вони дивують так само, але що означає? Багато процесів відбувається. По-перше, окрема справа по ізоляції. По-друге, та справа, про яку говорить пан Василь. Його, якщо ми вас правильно зрозуміли, не вивозили з території Донеччини, не вивозили до Росії весь цей час, до 19-го року. Ви перебували в полоні там. І от, зокрема, Вадим запитав про справу ізоляції. Станіслав Асєєв має до неї відношення, журналіст і активіст, який зараз всьому світу розповідає про те, що відбувалося, які катування відбувалися в ізоляції. Але також ми ведемо зараз збір на 56-ту окрему мотопіхотну бригаду. 115 тисяч вже зібрано. Шановні, наша планка 300 тисяч. Це FPV, це антидронові рушниці. Нам треба допомогти хлопцям на Бахмутському напрямку і хлопцям, про яких сьогодні говорить, зокрема, пан Василь. Про суд ми дещо розповіли. Потім, я сподіваюся, ви передасте нашим журналістам наслідки, інформацію, конечно, щоб ми теж конечно про це говорили перші з нашими глядачами. А тепер давайте безпосередньо про 56-ту бригаду. Яка ситуація на зараз? Чи у вас вистачає людей? Чи не вистачає, як у всіх бригадах? Я скажу так. Как я уже сказал, бьемся с начала полномасштабного вторжения на самых горячих точках. Естественно, бригада, конечно, несет потери. Бьемся мы, мужественно удерживаем позиции исключительно мужеством солдат и мастерством командиров. Людей не хватает катастрофически. Катастрофически. Скажу так, изначально наш первый батальон, он был Николаевский. И я был призывался, хотя я после плена жил в Киеве, я призывался из корабельного военкомата города Николаева. Так. Сейчас уже мало кто Николаевские остались. Я скажу так, что большая удача, и хочу сейчас, пользуясь случаем, поздравить моего друга, моего побратима и первого командира нашего батальона –
а буквально через 3 дня, 27 числа, отмечает свой день рождения подполковник Гончарюк Олег Викторович, знаменитый Прометей. Он создавал наш батальон, он командовал нашим батальоном, под его командой бились и сейчас на Бахмутском направлении, и бились в Гуляйполе, бились в Донецком аэропорту, в Песках. Настоящий боевой офицер, он из тех, который не посылает солдат в бой, а который ведет солдат в бой. Чувствуете разницу? И большая удача, что он до сих пор с нами. Сейчас он уже не командир бригады, не командир батальона, он первый заместитель командира бригады. И, пользуясь случаем, я хочу поблагодарить своего побратима за спасенную жизнь. Ваш. Мою. И моих бойцов, 6 человек. В прошлом году, мне тяжело говорить, вы понимаете, в прошлом году, выходя из деревушки, чтобы не попасть в окружение, была команда оттягивать роту, удалось выходить маленькими группами. Наша группа была замыкающая, мы прикрывали отход других групп, попали в окружение. БК практически не осталось, осталось у нас несколько богов. Мы прощались друг с другом. У меня, как у офицера, был пистолет. И пацаны сказали мне: Константинович, ты был в плену, ты все знаешь, ты не должен допустить, чтобы кто-то из нас живым попал в плен. И я был готов выполнить до конца последнюю просьбу своих бойцов. И, естественно, сам я живым бы в плен второй раз уже не попал. И к нам пробился Олег Гончарюк. Пробился, несмотря ни на что, спас меня 6 человек в последние минуты. За это, конечно, низкий поклон. И, пользуясь тем, что день рождения, хочу поблагодарить тебя, побратим Олег. Поздравляю тебя с днем рождения. Дай тебе Бог воинской удачи. Дай тебе Бог новых побед. А самое главное, уцелей. Выживи в этой войне. Я знаю, ты не бережешь себя. Ты всегда впереди. Ты командуешь не с командного пункта, не по мониторам. Ты сам облазил все окопы, каждую кочку. Уцелей, уцелей, потому что война кончится. И послевоенной Украине очень нужны будут именно такие руководители. Молодые, дерзкие, с огромнейшим авторитетом. И главное, с огромным опытом управления людьми в экстремальной ситуации. Еще раз, с днем рождения тебя, дорогой. Уцелей. Ох, эфир у нас сегодня. Я прошу прощения, ви понимаете, що болезненна тема. Пане Василю, ви маєте право на все. Якщо дозволите, маємо просто підсумовувати. По-перше, ви щойно показали, який вигляд має військове армійське побратимство. Ми от всі стали, наші глядачі, свідками цього. По-друге, давайте подякуємо нашим глядачам. Ціль у нас була і залишається 300 тисяч, зібрали 160. Трошки більше половини. Я думаю, що ще значна сума надійде, тому що QR-код і номер картки зараз на екранах. Тому, будь ласка, донатьте, тому що важливо, я підсумую, те, що ви сказали, той героїзм ваших побратимів, про який ви розповіли. Декілька фактів про вашу бригаду. По-перше, гасло у вас «Хто, як не ми?». І ви це показуєте. Ваш командир, в випадку, який ви розповіли, теж це показує. Дійсно, Маріупольська бригада – це зараз складно. І створена ж вона була 23 лютого 2015 року. Так, точно. Фактично за 7 років до повномасштабного нападу. Ми вам дякуємо за те, що ви сьогодні завітали до нас. Дякуємо за службу. Дякуємо вам дуже. Вам і вашим побратимам. І дякуємо глядачам. Будь ласка, донатьте, підтримуйте Сили оборони. Василь Савін, офіцер 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади, старший лейтенант, був гостем нашої студії.